Добрий вечір з інформаційною картиною дня у студії Лариса Романів. Сьогодні у випуску про таке. Сьогодні річниця виведення радянських військ з Афганістану. З цієї нагоди у парку національного відродження Тернополя відбувся мітинг реквієм та покладання квітів до пам'ятника загиблим афганцям. У Тернополі розпочинається масштабна підготовка до 8-ї всеукраїнської акції «Серце до серця 2013», яка проходитиме впродовж тижня з 7 по 28 квітня. В обласному центрі правоохоронці припинили незаконну діяльність грального закладу. А тепер докладніше про ці та інші події. Президент України Віктор Янукович вшанував пам'ять громадян України, загиблих в Афганістані. Глава держави поклав квіти до меморіального комплексу афганцям в столиці. У церемонії також взяли участь голова Верховної Ради Володимир Рибак, прем'єр-міністр Микола Азаров. На Тернопільщині спостерігається позитивна динаміка приросту інвестиційних вкладень. За словами заступника голови обласної державної адміністрації Василя Гецька, у 2012 році до області внесено внутрішніх інвестицій на суму 3 мільярди 160 мільйонів гривень. Найбільша кількість інвестицій спрямована у сільське господарство, промисловість та будівництво, повідомляє сайт обласної державної адміністрації. 15 лютого – день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. У парку національного відродження Тернополя відбувся мітинг реквієм та покладання квітів до пам'ятника загиблим під час війни в Афганістані. Майже 2000 наших краян пройшли випробування цим афганським горнилом вогню та смерті, а 46 юнаків більше ніколи не радітимуть життю. Роману Храпцю було 18 років, коли його відправили в Афганістан. Тоді він і його юні побратими ще не знали, на що йдуть. Роман і подумати не міг, що в нього на очах розстріляють друзів, і як важко буде служити. Нині із сумом згадує той час. Каже, хотів би ще раз потрапити в Афганістан, щоб згадати там минуле, та тільки як турист. У пам'яті людській збереглася повага до воїнів, що проявили мужність, стійкість, відвагу і героїзм при виконанні солдатського обов'язку. На жаль, відлуння афганської війни і сьогодні забирає життя наших бойових побратимів та родин загиблих. Так, в січні цього року ми поховали мати загиблого в Афганістані Тараса Протасевича, Габріелу Миколаївну Протасевич. Вічна її пам'ять. Україна і Бог – це як душа і тіло. Для кожного українця, для кожного учасника бойових дій – це є святі слова. Слава Україні! Воїни Афганістану нині просять одне – щоб держава підтримувала їх, їх сім'ї та рідних загиблих. 156 гривень кожному члену сім'ї загиблого щомісяця мала бути доплата до пенсії. Але в 2012 році не виплатили коштів, в 2013 році не приймається бюджет області. То я би хотів би попросити депутатів обласної ради, щоб прийняти бюджет області, щоб виплачувати сім'ям загиблим ці кошти. Представники влади вшанували пам'ять загиблих в Афганістані і віддали честь тим, хто вижив. Весь депутатський корпус разом зі всім апаратом Тернопільської обласної ради готовий підтримувати і надалі відстоювати всі пільги та допомоги, які повинні бути і належати кожному воїну чи сім'ї загиблого воїна. Я хочу передати сьогодні щирі слова вітання всім учасникам зібрання. Сказати, що міська рада і надалі буде продовжувати добру співпрацю з організацією афганців, подякувати афганцям за їх активну життєву і громадську позицію і в житті міста, і в житті держави, побажати всім міцного здоров'я, благополуччя, мирного неба над головою і всім нам рясних Божих благословінь. Дозвольте передати вітання від голови обласної державної адміністрації Хоптяна Валентина Антоновича, подякувати обласній організації спілки воїнів Афганістану за ту активну громадську позицію, яку вони займають в відстоюванні прав, відстоюванні соціальних гарантій своїх побратимів, сім'ї загиблих. Між обласною державною адміністрацією і спілкою підписаний меморандум, і в цьому році у нас вже є великий позитивний досвід –
в цій роботі. Я думаю, що ми і надалі продовжимо ту роботу. Представники духовенства відправили молебень і в ім'я учасників війни в Афганістані виконали патріотичну пісню. Соромно за всю Україну, за ту спалену хату застрогали сад, за ту пісню, що чути колись Солов'їну, але їм вже не було дороги назад. Учасники бойових дій розповіли, з одного боку, нинішнє зібрання для них довгоочікувана радість, бо зійшлися друзі, та з іншого – траур і розуміння, що нічого не можна змінити. Продовжуємо випуск. У Тернополі розпочинається масштабна підготовка до 8-ї всеукраїнської акції «Серце до серця 2013». У сусідній Польщі вона триває лише один день, проте уже 20 років поспіль. В Україні акція проходитиме впродовж тижня – 7 по 28 квітня. Як стати її учасником – далі у сюжеті. Доброта – це те, що може почути глухий і побачити сліпий, вірять організатори. Маленьке червоне серце, яке символізує милосердя і любов, волонтери подарують кожному, хто пожертвує кошти. Торік на зібрані гроші закупили 12 інсулінових помп для дітей, хворих на діабет. Цьогорічна акція допоможе придбати для лікарень медичне обладнання дітям із вадами слуху. Найпотрібніші такі апарати у пологових будинках, оскільки важко визначити, чи добре розвивається дитинка, яка тільки народила. Цього року вона пройде під гаслом «Почуй світ» і буде присвячена збору коштів для закупівлі медичного обладнання дітям з вадами слуху. Зараз ми вже в фонді спільно з Міністерством охорони здоров'я вирішили, що так як в Україні щороку збільшується кількість дітей, які хворі мають якісь вади слуху, і за цими даними до 2020 року кількість хворих дітей на слух збільшиться на 30%. Тому ми прийняли рішення, що в кожен пологовий будинок області буде закуплено апарат для ехоскринінгу слуху. Також, якщо вдасться зібрати трошки більше грошей, то плануємо закупити ще слухові апарати. То це є польський фонд, який нам допомагає, Великий оркестр святкової допомоги. Вони мають можливість нам з Польщі привезти такі досить якісні апарати, вартість якого 300 євро одного. З кожним роком, і це дуже приємно, що долучається все більше громадських організацій, молодіжних, дитячих, вже до нас самі дзвонять і приходять, і питають. Також волонтерські з кожним роком все збільшується. Якщо минулі роки ми шукали волонтерів, ходили по вузах, то зараз тільки створили там в соціальних мережах групи, і вони вже самі нам пишуть. Організатори планують створити 20 штабів, 3 у Тернополі, решту в районних центрах області. Учасником акції може стати кожен охочий, незалежно від віку. Їм видадуть ідентифікатор з печаткою фонду, щоб запобігти обману громадян. Волонтери акції вирізняються своїм зовнішнім виглядом, хоча б маючи футболку зазвичай, і має власний ідентифікатор. Тобто бажаючи стати волонтерами, заздалегідь реєструються. Кожен має власне таке, як посвідчення волонтера, можна сказати, з яким, підходячи до людини, людина знає, що саме ця людина справді є представником фонду «Серце до серця» і з благодійною метою збирає ці кошти. Є гарною можливістю не тільки для власного якогось морального, духовного розвитку, але й зробити добру справу. Волонтери, які зберуть найбільше грошей влітку цього року, разом з польськими скаутами візьмуть участь у сплаві річкою Дністер і зможуть відвідати інші цікаві місця в Україні та за кордоном. Про бажання долучитися потрібно повідомити в обласний штаб акції «Серце до серця». Кількість звернень до травматологічного відділення лікарні швидкої допомоги Тернополя сягає 50-60 викликів на день. Серед них близько 15 пацієнтів з вуличними травмами. Однак кожен, хто травмувався на вулиці через ожеледь, може отримати компенсацію. Про це детальніше у сюжеті. Найчастіше у зимовий період травмуються люди старшого віку. При падінні часто пошкоджують гомілки, гомілково-ступневі суглоби, ламаються кінцівки або розтягують зв'язки. Отримані травми бувають різної важкості, та переважна більшість потребує тривалого лікування в стаціонарі травматологічного відділення. Стаціонарне відділення Тернопільської міської комунальної лікарні швидкої допомоги розраховано на 70 ліжок.
і від січня місяця по сьогоднішній день у нас повністю заповнені всі ліжка, а були такі дні, коли ми додатково розміщували від 5 до 10 ліжок. У сучасних умовах хворіти дорого. Будь-який травмований член сім'ї завдає значних збитків бюджету родини, а також це згаяний час. Для того, щоб вам компенсували гроші, викликаний лікар має зазначити у історії хвороби, що причиною травми є ожеледиця. А ви повинні зберегти всі чеки, які підтверджують витрати на лікування та посилене харчування. Ті служби, які відповідають безпосередньо за даний тротуар, вони повинні будуть відшкодувати. Як це все відбувається? Наприклад, ми йдемо по місту, і падіння відбувається напроти якогось відповідного магазину. Для того, щоб зафіксувати, перше, це потрібно зафіксувати, по-друге, вилучити. Чи дана територія відноситься для обслуговування даного магазину? Із зібраними документами ви можете звернутися до винуватців ваших збитків. Якщо ж вони відмовилися відшкодовувати ваші витрати, можна подати до суду і вимагати компенсації. Такі справи завдають клопоту, тому лікарі радять поводитися обережно на тротуарах. Невеликі вантажі носити, рівномірно розподіляти вантаж дві руки. Ну і вважати при падінні. Якщо ви падаєте, якось падати групуючись, а не з опорою на якусь зубну кінцівку. А також носіть зручне взуття, підошва якого має бути із пористої резини, а ось клеїти пластирі на підошву фахівці не радять, адже вони діють перших 5-10 хвилин, поки не обледеніють. Тернопільські правоохоронці припинили діяльність казино. Сюжет сектора зв'язків з громадськістю у МВС України в Тернопільській області. Оперативники управління боротьби з економічною злочинністю Тернопільської міліції викрили факт незаконної діяльності підпільного грального закладу. В одному з розважальних клубів обласного центру уродженець Дніпропетровщини організував казино. Діяльність даного казино був прикриття легальним розважальним закладом, в якому по документах проводяться розважальні ігри. Однак в ході проведення документування викрито причетність організаторів даного закладу до здійснення азартних ігор, а також працівників даного закладу до надання доступу до азартних ігор. Функціонування закладу азартних ігор організатор та його спільники тримали у таємниці. Потрапити всередину могли лише перевірені люди. Їх контроль за доступом до даного приміщення здійснював охоронник, який безпосередньо їх знав у лице. Крім того, проводився відбір їх по фінансових можливостях, оскільки мінімальна сума ставки для участі в азартних іграх становила від 500 гривень. Але немає нічого таємного, щоб рано чи пізно не стало явним. Оперативна інформація про діяльність грального закладу щоразу обростала новими доказовими фактами. Психологічно побудована робота казино була так, щоб як максимально більше витягнути у клієнтів гроші. Так само особи, які отримали приз у вигляді готівкових грошових коштів, заохочувались до подальших ставок, до подальшого втягування в азартну гру та залучення якомога більшої кількості грошових коштів. Що казино повноцінно, але протизаконно надає послуги тим, хто залежний від азарту, засвідчили вилучені рулетки, покерні столи, гральні карти, фішки. В даному казино проводилися ігри на рулетці, в карти під виглядом спортивного покеру, однак це були азартні ігри з можливістю грошової винагороди. Обов'язковою участю в азартних іграх була отримання ставки у грошовій готівковій формі. Що заклад популярний серед певного кола відвідувачів, підтвердили вилучені грошові кошти – понад 7 тисяч гривень. Осіб записували боргові зобов'язання, після чого гравці зобов'язані були або ці гроші донести пізніше, або отримати якісь кредити, щоб погасити заборгованість, і відповідно створювало соціальну напругу в місті Тернополі. Даний факт було внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Кримінальне провадження відкрите за частиною 1 статті 203 Кримінального кодексу України. Відповідно до кримінальної відповідальності, організатори несуть штраф у вигляді від 170 тисяч до 850 тисяч гривень штрафу, а також у відповідності до статті 3 закону України про заборону грального бізнесу фінансові санкції у вигляді 8 тисяч мінімальних заробітних плат, яке на даний час складає більше 9 мільйонів гривень. Триває розслідування. Сьогодні Стрітення Господні. У церквах в цей день святили воду і свічки, які називали громичними. Їх ставили перед образами під час грози, щоб захистити людей і худобу від грому. Репортаж з церкви Воздвиження Чесного і Животворящого Христа Господнього Тернополя.
На 40-й день після народження Христа Марія з Йосифом пішли до храму, аби здійснити обряд очищення. У храмі Марія зустріла праведного Симеона, який узяв маленького Ісуса на руки, благословив його. Це благословення знамене тим, що відбулося напередодні зустрічі Симеона з Марією. Святострітення нагадує, що у кожного з нас рано чи пізно має відбутися зустріч з Богом. До неї слід готуватися протягом усього земного життя. Якщо людина на стрітання прийде чистою і непорочною, то буде нагороджена найвищою Господньою ласкою, Його милістю та благодаттю. І тим самим сьогоднішнє свято ці свічки держить якраз цілий рік. Від всякого нещастя, біди, невзгод, лихоліт, всякої спокуси, диявольської намови, спокус інших і так далі. Ця свічка запалюється для того, щоб і в домі було очищено якась це обійстя, яке би дійсно якась спокуса диявольська чи сатанинська не спокушала людей, а щоб жили в домі, в мирі, в народі, яка держава і всі в спокої, в злагоді, мирі, в добробуті, так – як навчає нас Христова Божа Церква, як навчає нас 10 Божих заповідів. І в цей день я хочу вам всім побажати щастя, здоров'я. Зустрічайте Господа за всім всією душею, всіма помислами, з любов'ю. І будьте, якась навчайтеся прикладу Симеона Богоприємця і Анни Пророчиці. У народі свято стрітання більше вважається зустрічю холоду з теплом, оскільки його відзначають останнього місяця календарної зими, то усі помисли людей цього дня про весну і літо. Наші пращури ретельно стежили за погодою. Ясний і тихий день віщує добрий урожай на полях та роїння бджіл. Вітер – погана ознака, відлига – чекай пізньої весни. Казали ще й таке, як на стрітання півень наб'ється води з калюжі, то чекай холоду. Ми ту свічку завжди тримаємо вдома, навіть ставимо якесь лихо. Як хтось захворіє, ми віримо, так само запалюємо її хворим. Ну і в хаті якась біда, чи дитина воду школи, чи інститут, так само запалюємо і благословляємо тею свічку. Віримо в стрітинську свічку завжди. Це визначальний день в році, тому що символічно кажуть, що зустрічається зима з літом, а як для мене це початок початок року душі кожного християнина, коли заново починається цикл і церковних свят, і відродження духовного. І люди, в яких були якісь життєві негаразди, це ще один шанс для них покаятися і почати своє життя заново, сподівання на нові радощі, досягнення в житті, і щоб всі негаразди відійшли у минуле. З ініціативи обласної федерації спортивного туризму «Пласту» четвертий рік поспіль тривають змагання спортивного орієнтування «Снігохід». Цього року 50-кілометровий маршрут, який пролягав через Кременецький і Шумський райони, здолали близько 70 учасників. Про особливості зимової мандрівки – далі. На старт усі, хто хоче цікавих вражень і гарного настрою. Щороку до зимових змагань з мандрівництва «Снігохід» долучається все більше охочих набратися позитиву. Проводять змаги у двох заліках – пішохідному і лижному. Дійти до фінішу, подолавши орієнтовно понад 30 кілометрів, треба за 8 годин, почергово виконуючи обов'язкові завдання – стрільба із пневматичної зброї, перехід через річку і подолання печерних барельєфів. Моя команда брала участь у пішохідному заліку. Ми йшли пішки. Я часто мандрую, бо я пластунка, і ми постійно стараємося брати участь в таких змаганнях, щоб тримати себе в формі. Дівчинка з Бородів також пластунка і також займається туризмом, не професійно, але іноді прогулюється горами. Для третьої дівчини це було випробування. Вона казала, що вже згадала екзистенціалізм Сартра, і все, що можна було згадати. Вона казала, що більше так себе випробовувати не буде, але це, власне, на самих змаганнях. Після змагань, коли вже ноги перестали боліти, вона казала, що дуже рада, що пішла і дуже сподобалося. І це. Але коли я її підбадьорила, казала, ну Марічка, ти ж з Сибіру, в тебе там сніги. Вона казала, я просто дивлюся на це, я не хочу там. Компас, телефон, термос, тепле взуття та одяг – основні атрибути мандрівника. Також радять запастися терпінням, оскільки часто доводиться блукати, особливо у жіночих колективах. А ще потрібно триматися разом і не хвилюватися. І найголовніше, під час таких подорожей треба багато спостерігати, адже віч на віч природа по-особливому красива. Я вперше брала участь у таких змаганнях з орієнтування, але ми ходимо в Карпати в піші походи і взимку, і весною, і влітку. Я була членом
турклубу «Кристал» в Тернополі. Відповідно, брала участь у сплавах, у походах, Карпатах. І це мені надзвичайно сподобалося, і з того часу так і займаюся туризмом, так для власного задоволення. Туризмом займаюся вже більше 5 років. Це те, що я ходжу в мандрівки десь в горі, беру участь також в таких подібних змаганнях. Ось, ну, для мене це вже не є складно брати участь в таких змаганнях. Анатолію і його команді «Завжди вперед» забракло 5 хвилин, аби вкластися у відповідний регламент часу. Команди, у яких йшли дівчата, взагалі годину пізніше прибули. Однак не засмучується, оскільки головний приз один на всіх – гарний настрій. На цьому у мене все. Гарного завершення дня і побачимось на нашому телеканалі.